Вітаю, це тема дня в студії Катерина Лисюк. Про розв'язання актуальних для Миколаївщини проблем ремонту доріг, розвитку промисловості, в першу чергу суднобудування, а також про процеси, що стосуються не лише миколаївців, а й всіх українців, запитували сьогодні миколаївські журналісти у голови Верховної Ради України Дмитра Разумкова. Сьогодні він перебував у нашому місті з робочим візитом. Сьогодні ж представники профспілок Миколаївщини влаштували інформаційний пікет, під час якого висловили свою позицію щодо законопроєктів про працю та про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо діяльності профспілок. У зверненні до голови Верховної Ради Дмитра Разумкова профспілки визнали ці документи як антинародні, що погіршують права та гарантії працюючих, позбавляють профспілки права на їх представництво та захист. Основних моментів привести, що там ліквідовується. Значить, по-перше, трудова книжка, вже вона буде в електронному вигляді. Тобто через якийсь період видадуть трудові книжки і трудовий стаж може загубитись. Трудовий договір у нас був сьогодні безстроковий і строковий. Строковий в єдиному випадку був укладався тоді, коли не можна було безстрокового. Сьогодні вже буде і строковий, і короткостроковий, і сезонний, і тільки буде визначатись між роботодавцем і працівником. Заробітна плата. Якщо раніше у КЗОТі це було прив'язано і визначалась мінімальна заробітна плата, сьогодні прив'язується до прожиткового мінімуму і взагалі, якщо це буде вважати за потрібне, прив'язувати. Третій момент – індексації вже немає. Четвертий момент – відпустки, соціальні відпустки мамам з дітьми, там, інвалідам. Їх вже в законі про працю немає. Тепер робочий час. Робочий час, якщо понадурочні у нас були унормовані, не більше 120 годин на рік, сьогодні цього немає. Залучення до надурочних годин. Будуть залучати, ні з ким не погоджувати, профспілки викинути з цього процесу, і от роботодавець буде диктувати. Ну і таке інше. Тобто все, що стосується працівника, його, можна сказати, знівелювали, ми його передамо, це звернення стосовно цих законопроєктів, я думаю, що відреагують. Ми також плануємо зустріч із народними депутатами від нашої області, зустріч, яка відбудеться в п'ятницю 24-го. І плануємо, було проведено віче всеукраїнське в Києві 16 січня, і ми плануємо 30-го по всій Україні, в нашому місті також, плануємо також всеобласний мітинг, протест проти цих законопроєктів. По фінансуванню, по другим питанням дуже б хотілося, звичайно, щоб відповідало все фінансування згідно з законами нашої України, які прийняті, щоб не було заборгованості по заробітній платі, вчасно її виплачували і достойно. Ці закони треба виносити на громадське таке обговорення і обов'язково знати думку людей, які проживають в Україні. Для того, щоб вони були удосконалими і для того, щоб вони виконувались в повному обсязі. З журналістами голова Верховної Ради Дмитро Разумков спілкувався на території державного підприємства «Зоря-Машпроект» і відповів на запитання щодо протестів профспілок проти проєкту нового трудового кодексу. Якщо ми говоримо про думку людей, ви бачите, що ми намагаємось враховувати і думку експертного середовища, і профспілок щодо цього закону. Якщо ми говоримо про інші закони, так само ми намагаємось втримувати баланс для того, щоб після цього ці законопроекти, коли стануть законами, вони ефективно працювали на користь і громад, і держави. Люди хочуть брати участь у розгляданні таких питань. Я знаю, що там були проблеми з комітетом, в мене була розмова з головою комітету. Я думаю, що форма співпраці буде більш тісною. Ось як Дмитро Разумков відповів на запитання, чи готовий він підтримати або навіть ініціювати закон про реальну державну підтримку суднобудівної галузі в Україні. підтримати закон готові. Проблема заключається в наступному. Якщо лише писати закони, не обґрунтовуючи їх економічно і не створюючи під них економічну базу, ну це буде закон гарний, який ви скажете, да, добре, але він не буде працювати. Це комплекс заходів. На жаль, в даному випадку Верховна Рада самостійно вирішити це питання навіть при допомозі вас, при допомозі народних депутатів і місцевих депутатів, які працюють тут, вирішити це питання не зможе. Я розумію, що для Миколаєва і для Херсона це пріоритетні напрямки, і завжди було, що ці два місця, вони завжди сперечались, хто більший корабелостроїтель. Да, в Херсоні кажуть інше, але я зараз не про показники, які вироблялись. Ну, якщо ми йдемо по кількості заводів, які виробляли судна, туди дійсно Миколаїв був попереду, ніж Херсон. Однак, якщо ми, ну, я б не хотів тут ділити, хто більше, хто менше, це важлива галузь, дійсно. І, на жаль, протягом вже багатьох років вона лише занепадала. Підіймати цей напрямок, так, це важливо. Я думаю, що ті можливості, які були під час ще Радянського Союзу, вони були втрачені завдяки і неефективному керівництву, і корупційним схемам, багато іншим питанням. Тому це, ну, важливе питання. Зараз відповісти на те, що да, ми завтра зможемо зробити так, щоб запрацювали всі заводи, ну, буде неправда. Ну, я вважаю, що так. І ми сьогодні, наприклад, якщо повертаючись до Херсона, були в Херсонській академії, і навчається 7200 чи 7300 студентів в коледжі, в академії. І фактично всі вони відправляються працювати не в Україну. Вони йдуть працювати до інших держав, ну, на кораблі, які ходять під прапорами інших держав. Мені б хотілося, щоб частіше в Світовому океані ми бачили жовто-блакитний прапор. Ну, будемо намагатися всі робити це разом. Дякую. Дмитро Разумков сказав, що він в курсі ситуації, яка склалася після рішення Печерського районного суду столиці щодо арешту майна заводу «Океан». І прокоментував можливість виходу з цієї ситуації та репутаційні втрати української держави, яка декларує зацікавленість в інвестиціях та співпраці з іноземними замовниками, враховуючи, що завод «Океан» сьогодні виконує замовлення саме європейських компаній. На жаль, я знаю цю ситуацію, і, наскільки мені відомо, цим питанням займаються і на рівні області, я маю на увазі облдержадміністрацію, і вже на рівні Києва. Питання є, є рішення суду, яке фактично наклало цей арешт, але я думаю, що і депутатський корпус долучиться до цього питання. 2 тижні пройшло, поки що там сказати, що, ну, ми розуміємо, як вирішити питання післязавтра або післязавтра, так не відбудеться. Воно діє в рамках закону, але питання репутаційні, про які ви також згадали, вони дійсно є. Я розумію, і контракти, і залучені інвестиції. Я розумію, але дивіться, якщо б це рішення прийняла Верховна Рада, я думаю, що я більш компетентно, більш швидко зміг би і відповісти, і вирішити. Це рішення приймав український суд. Тому я сподіваюся, що ми знайдемо механізми, як врегулювати це питання. І завод буде працювати? Ну, ви зараз питаєте, ви зараз намагаєтесь, щоб я вам відповів, що ми попливаємо на суд, який вирішить це питання. Інвестор прийшов, клав гроші. Але є ще закон і є рішення суду. Ще раз повторюю, ну, досить часто ми з вами не погоджуємось з рішеннями суду, йдемо до апеляції, по-іншому вирішуємо ці питання, звертаємось до засобів масової інформації. Я думаю, що розуміючи проблему, ще раз повторюю, ну, про неї ніхто не мовчить, ми знаємо це на рівні, я від народних депутатів, на рівні Верховної Ради, я знаю, що цим питанням займається і місцева влада. Сподіваюся, що разом вдасться вирішити це питання так, щоб це задовольнило і інвестора, і ті, хто буде займатися, і ті, хто працює на цьому підприємстві, і в рамках діючого законодавства. Роботу народних депутатів, обраних на Миколаївщині, спікер парламенту оцінює позитивно. Як керівник парламенту я в цілому задоволений роботою народних депутатів, які обрані від Миколаєва та Миколаївської області. В мене якихось претензій до їх роботи нема. Однак я думаю, що в першу чергу давати оцінку їх діяльності будете ви, як виборці, які їх обирали до роботи у Верховній Раді України. І саме вам давати проміжну, а потім і остаточну оцінку їх діяльності під час наступних виборів. Я думаю, що кимось ви будете більш задоволені, кимось менш задоволені. Однак, насправді, пройшов достатньо невеликий проміжок часу для того, щоб компетентно та в повному обсязі характеризувати якість їх діяльності в якості народних депутатів України. Говорив спікер Верховної Ради і про дороги Миколаївщини, і трохи перед історією. 15 січня після засідання Кабінету міністрів України прем'єр-міністр Олексій Гончарук на своїй офіційній сторінці у мережі Фейсбук повідомив громадськості про затверджений урядом план ремонту та будівництва доріг на 2020 рік. В перелік пріоритетних доріг увійшли і дві траси, що проходять через Миколаївську область. Це Н-14 Олександрівка, Кропивницький, Миколаїв та Н-11 Дніпро-Миколаїв через місто Кривий Ріг. На цей рік, як написано у дописі прем'єр-міністра, на цей рік у Державному фонді закладено більше 66 мільярдів гривень. З них на дороги 31,5 мільярд гривень плюс 20,5 мільярдів гривень кошти міжнародних організацій. Хоча тільки 16 січня 337 народних депутатів підтримали законопроєкт, яким Верховна Рада України дозволила Укравтодору залучити на будівництво та ремонт автошляхів додаткові 20 мільярдів гривень у міжнародних кредиторів. 18 січня голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стадник на своїй сторінці у мережі Фейсбук розмістив фото та відео з власної поїздки трасою Н-14 з таким підписом. Після свого призначення обіцяв громаді до зими забезпечити проїзд автошляхом Н-14. Сьогодні виїхав особисто проконтролювати стан виконання доручення. У дописі голова облдержадміністрації заявив, що на найбільш критичних ділянках проїзд забезпечено і що стан автошляху зараз дозволяє проїхати від Миколаєва до межі з Кіровоградською областю за 1,5 години замість майже 4, як це було ще 3 місяці тому, говориться в дописі. Наші кореспонденти зі служби новин проїхали трасою Н-14 Олександрівка, Кропивницький, Миколаїв та дізналися у водіїв, наскільки змінилося на краще траса за останні 3 місяці, за ствердженнями Олександра Стадника, та чи реально з Миколаєва до кордону з Кіровоградською областю доїхати за 1,5 години. Віктор Василенко їде до Миколаєва на позашляховику. Говорить, місцями дорогу зробили. Я їду з Кіровограду, я виїхав о 6 ранку. Ось, грубо кажучи, 6-7 годин. Вже 2 години 20 хвилин їду лендкрузером. Ну, місцями зробили і на тому спасибі. А так не доїдете за 1,5 години. Наталя та Віктор Басови майже 1,5 години їдуть до Миколаєва із села Восіяцьке. З Миколаєва до Кіровограда за 1,5 часа доїхати невозможно. З Восіяцького їдемо, ми вже їдемо. Час 20 де тут, мабуть, їдемо по цих дорогах. Я не знаю, що в нього за машина там. 1,5 часа з Восіяцького до Миколаєва, так, це реально. А до Кіровограда – ні. Володимир Ананійчук за кермом понад 30 років. Чоловік говорить, раніше до Кропивницького з Миколаєва можна було дістатися за годину. 20 кілометрів в час. 20 кілометрів на годину. Я пам'ятаю цю дорогу років 15 назад. Вона була нормальна. Можна було їхати зі швидкістю 100 кілометрів на годину. Зараз нею неможливо їхати навіть на 4-й передачі. 2-га, 3-я, 1-ша. Вище не можна підійматися, тому що розіб'єш машину. Далекобійник Юрій Мазур говорить, після поїздок цією трасою чи не щоразу доводиться ремонтувати машину. Що произошло? У яму такі от. Після прес-підходу журналісти продовжували ставити запитання спікеру парламенту, в тому числі і щодо стану доріг на Миколаївщині. Когда мне доводилось ездить из тогда еще Кировограда в город Николаев, я помню Васиадское, его также помнит моя машина, отсутствующая ходовая. Вот, поэтому я думаю, что это помнят все, кто там хотя бы раз проезжал. Но, тем не менее, опять же, дорога там сделана. У меня не было возможности ее посмотреть, слава богу, к счастью. Но проблема с дорогами это реально пич. Не только Николаевская область, это проблема и Херсонской области. Давайте не забывать, что основная проблематика, которая есть, это перегрузка. С учетом бортов и с учетом не всегда, мягко говоря, добросовестных перевозчиков, мы получаем и Новую Одессу, этот мост замечательный, где я выходил, у меня накаты были по колено посмотреть. Тут должен быть жесткий контроль. То есть на самом деле здесь не совсем в законе. Здесь весовые комплексы, которые должны контролировать этот процесс. Так, а если весовые комплексы не могут быть задействованы, потому что водители отказываются заезжать на ГВК, и нет регулятора, который, да, может им... Укртранс, подождите, Укртранс... Безопасность? Но они инспекторы стоят, говорят, заезжать, мы говорим, нет, все. Хорошо, я думаю, что это будет, надо тогда, чтобы мы с коллегами пообщались, внесли изменения в действующее законодательство. 2020 год у нас масштабное строительство автомобильных дорог в городе Николаевской области, поэтому приоритет перегрузов мы ставим наперед. Поэтому есть уже концепция, руководитель Укртрансбезпеки Украины, он скоро доведет буквально вот неделю-два. Я с ним общался, есть интересная программа на очень интересных акцентах, когда вы правильно задаете вопрос, когда будет вопрос перегрузов, когда автомобили с перегрузом не хотят заезжать на весовые комплексы, поэтому я думаю, вы за ближайший год, вот этот год, 20-й, вы все увидите в позитиве. Я проблематику я услышал, я думаю, что коллеги, которые здесь есть, они поспособствуют тому, чтобы внести необходимые изменения. Це вся інформація, яку ми для вас сьогодні підготували. На все добре, гарного вечора.